Доброго дня, шановні! З вами Медуза Гаргонова і кафедра конструювання та дизайну. Сьогодні я пропоную абітурієнтам пройти навчання на магістратурі спеціальності 132 освітньої програми «Промислова естетика». Протягом півтора року навчання ви можете отримати знання від сертифікованих фахівців сучасних дизайнерських пакетів і отримати сертифікати міжнародного зразка компанії Autodesk. Тільки у нас в рамках ADB Campus Leadership ви зможете працювати з повним пакетом ліцензій Adobe Creative Cloud, що включає такий пакет як Photoshop, Illustrator, Premiere, After Effects та інші. Сучасні дизайнерські та конструкторські рішення, море позитиву чекає вас. Якщо ви не вірите на слово, то приходьте до нас на екскурсію. Вивчайте нас в соціальних мережах і на наших офіційних сайтах. До зустрічі, друзі!